Вітаю, друзі! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено авторсам і тому, як на них ловити. Цього року ми вперше насправді за всю історію нашої роботи випустили саме в і люди, які. Мають не так багато досвіду лову на в авторси. трошки деякі почали робити помилки, не враховуючи саме властивості в авторсів. І хоча огляд в на каналі вже був, я все ж таки ще раз хочу зупинитися на тому, які властивості стосовно плавучості протанманне саме нашим в авторсам, для того, щоб ви зрозуміли, як їх правильно та ефективно застосовувати. Отже, нагадую, що цього року у різних діаметрах в нас вийшли так звані Food Wafters у лінійках СКТ, Ред та ЄС, тобто вафтерси, які підходять до прикормочних ліній наших головних серії імпульс. Вони є круглі класичні, вони є снейл, такі у формі снейл равлика, і також класичні Дамблси. І, Перше, що ви маєте розуміти про в автор, що це не попап. Тобто, якщо попап він плаває стабільно і дуже-дуже повільно набирає воду, саме про наші попапи мова йде, то в автор поводиться інакше. Інакше він поводиться саме тому, що в його складі на першому плані у величезній процентовці включено саме прикормочний бойловий мікс донний. Тобто ці вавторси, вони підходять для лову з цими прикормочними програмами, саме тому, що вони дійсно зроблені на базі цієї прикормочної програми. Тобто, це не, ну, не попап, який має там барвник та арому. Це, наприклад, СКТ це. Сквідова борошно, це там крильове борошно, інші борошно з морепродуктів, ред також там різноманітне борошно з морепродуктів, є це горіхи, все інше. Тобто це саме харчова база така, яка просто не може не забирати воду швидше, ніж це робить попап, який складається з зовсім іншого типу складових. І це... Потрібно розуміти. Для того, щоб зробити фуд-вавтор, який буде зберігати ось цю плавучість більш-менш стабільно, коли я кажу про стабільну плавучість, я маю на увазі, що вавтор тримає волос і не завалюється досить тривалий час. Для того його треба робити. Трохи плавучим, тобто не нейтрально збалансованим, таким, який ну, зовсім підйомної сили майже немає, тільки там себе підіймає нейтральна збалансована насадка. Ця насадка має початкову плавучість, хоча й дуже і дуже низьку у порівнянні з класичним попапом, але вона там є. І є вона саме для того, щоб презентацію автору, класичну презентацію насадки, яка підіймає волос, цей автор мав можливість тримати довго. Але я ж не просто так розповідала про цю базу харчову, яка складає головну частину цього автору. Тобто, ця харчова база це базовий мікс прикормочних бойлерів СКТ, Ред та ЄС, він набирає воду швидше, ніж Тобто, в автор, оцю плавучість, яка в нього закладена, силу цієї плавучості, поступово у воді втрачає. І це потрібно ураховувати, коли ви плануєте презентацію. Загалом оці автори розроблялися саме для лову на... з піднятим волосом. Тобто вони не розроблялися так, щоб як попав, там, на жаль, гачок стояв добу і більше у тестових умовах. Тут Задумано саме так, щоб автор підіймав тільки волос. І хоча він може, маючи ось ту невеличку підйомну силу, також поставити на жало гачок, наприклад, в автор Снейл а зараз поставив гачок 6 на жало, а Шнейл, снейл це досить великий автор, 14 мм він, і гачок шість в нас стоїть, на жаль. Але ж сила цієї половучості, тобто підйомна сила ось такого типу в авторства, вона буде поступово втрачатися за рахунок того, що харчова база забирає воду всередину. Але за рахунок того, що в нього ця підйомна сила трохи вища, закладена в нього спочатку, то саме волос, ось цей автор, може тримати. Дуже довго. Тести ми проводили різноманітні. І це кілька діб навіть. Ну, але тут задача просто, щоб ви, наприклад, на ніч могли закинутися, поставили в автор, зранку вимотали, і презентація оснастки у вас залишилась така сама. Тобто, це потрібно розуміти. Підйомна сила є, але вона поступово втрачається, коли автор знаходиться під водою. Але розрахована так, щоб цей автор. Не дивлячись на це, продовжував тримати волос зі стопорком. Що з цього витікає? Ви можете ловити на цей вавтор, роблячи оснастку просто, просто взагалі таку саму, як з попапом. Тобто, коротенький такий волос з гачком поставили на жало і ловите. Але ви маєте розуміти, що за досить швидкий у порівненні з попапами час гачок почне кринитися, і потім може завалитися повністю. Якщо ви робите таку презентацію, залишаєте її надовго. Тобто, якщо ви хочете на цей вафтер ловити з гачком, на жалі і з дуже коротесеньким волосом, то ви маєте розуміти, що через кілька годин він завалиться, і ось цей коротенький волос не дасть бойлу нормально вспливати, і вся ваша оснастка буде ось лежати некоректно абсолютно. І засічки засікання нормального не може бути, коли бойл вже майже донний, а там волос там 2-3 міліметри. Це потрібно розуміти, і якщо ви хочете ловити на жалі, то перезакидати треба частіше. Тобто закинуло на там, година, півтори, ви вже перезакидаєтесь. Але ну, загалом це не розроблялося для цієї мети. Цей вавтор розроблявся саме для презентації Гачок лежить, волос піднято. Далі, класична презентація в автору на так, що волос піднято, гачок лежить. Як я вже сказала, це є саме та презентація, під яку цей автор було розроблено. І волос, який робиться тут, він майже такий самий, як для лову з донним бойлом. Ось тут в мене оснасточка з дамбулом 14 на 10. Тут волос, якщо рахувати від резиночки до низу бойла, то там. Десь 8 міліметрів волос. Цього достатньо, щоб була гарна механіка оснастки, коли риба втягує, гачок гарно розвертається, і при тому плавучість ось така з таким волосом, який ну, є свободним, рухливим, буде зберігатися дуже довго, і тут можна на ніч закидатися вже спокійно. Ось, Тобто волос такий, або як на Донний Бойл, щоб огинав гачок в автор свободно, або так, щоб ну, майже впритул він підходив до загибу гачка. Ось це є коректна презентація, якщо ви хочете закидатись так, щоб потім не перезакидатись там кожну годину-півтори, і мати ну, коректну презентацію в автору під водою. Тобто в автор має піднімати волос. І тримати саме волос стабільно і довго, але він фізично за своїми властивостями не може забезпечувати таку презентацію, як забезпечує ПОП з гачком на жаль. Тому що тут абсолютно інший принцип побудови цього продукту, тут абсолютно інший склад. Це дійсно вафтер на базі прикормочного бойлу. Це не там пофарбована якась ароматична штучка. Це бойли ЄС, yes, це бойли СКТ, це бойли РЕД у варіації плаваючі, так, ну, що там. Трохи скориговано той склад так, щоб він міг е, плавати. Е, і це дуже важливо розуміти для того, щоб ловити на ці вафтери максимально ефективно. Сподіваюсь, що це допоможе вам більш ефективно використовувати наші вафтери, тому що це є дуже-дуже потужний інструмент для лову обережної риби. Е, тут. Е, Сигнал, який цей автор надає, це сигнал саме харчової бази прикормочного бойлу, натуральний, там водорозчинні компоненти, різні мінімум ароми, натуральний колір, тобто нічого яскравого, це дуже класна річ, яку ми насправді тестували ще у 18-му році, і він показав дуже гарні результати у умовах, коли ви ловите з такою прикормочною програмою, коли ловите обережну рибу. Це дуже сильний інструмент, але от, коли ви його використовуєте, треба ураховувати ось ці нюанси, які пов'язані саме з тим, що собою являє цей автор. Тобто, пам'ятайте, що це насправді ваші прикормочні бойли, яким надано трохи плавучості. Не чекайте від них, від них будь ласка, поведінки по папу, вони такими не задумані. Краще за все ловити з ними з тією презентацією, під якою ми їх розробляли. Тобто, це гачок лежить, в автор поднято. І робіть волос більш довгим, так щоб у насадки була свобода руху, щоб риба краще засікалася, і щоб автору не потрібно було тягнути для правильної презентації ще й гачок догори у воді, тому що це вафтер, В нього інша підйомна сила. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.